Президент України Володимир Зеленський заявив, що Дональд Трамп повинен оприлюднити свій план швидкого припинення війни з Росією, попередивши, що будь-яка пропозиція не повинна порушувати суверенітет нації. Про це Зеленський сьогодні заявив в інтерв'ю Bloomberg Television у Києві. Якщо Трамп знає, як закінчити цю війну, він має сказати нам сьогодні: якщо є ризики для української незалежності. Якщо ми втратимо державність, ми хочемо бути до цього готові, ми хочемо знати. Колишній президент США, який лідирує в опитуваннях над президентом Джо Байденом напередодні листопадових виборів хвалився, що покладе край війні до інавгурації в січні. У теледебатах минулого тижня Трамп засудив мільярди доларів, витрачені на оборону України, заявивши, що Київ не виграє війну. У майже годинному інтерв'ю український лідер поскаржився на затримки поставок зброї від західних союзників і сказав, що він потенційно готовий зустрітися з Трампом, щоб почути пропозиції. Його команди, і, хоча Зеленський високо оцінив пакет допомоги на 61 мільярд доларів, схвалений конгресом США цього року після шестимісячної затримки, він заявив, що військова техніка надто довго доставляється на фронт. І я нагадаю, що Зеленський сказав, і наступне, що це найбільша трагедія цієї війни. Що між рішенням і реальним фактом ми справді довго довго Чекаємо, український лідер також зазначив, що Китай може зіграти величезну роль у врегулюванні конфлікту, оскільки Москва дуже залежить від свого ринку експорту. Він припустив, що США та Китай, якщо вони відкинуть розбіжності, можуть діяти разом щоб припинити цю війну. І американський посол у Бедопешті у вівторок розкритикував прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана за підтримку. Дональда Трампа на майбутніх президентських виборах у США про це, як пише «Європейська Правда, йдеться у публікації «Політику». Виступаючи на прийомі з нагоди дня незалежності США у Будапешті, посол Девід Пресман сказав, що Орбан щодня нагадує нам, кого він хоче бачити переможцем на цих виборах, за кого він би проголосував, якби був американцем. Ким він не є. Дипломат США додав цитую. У нас немає іншого союзника чи партнера, жодного, який би так само відкрито і невтомно агітував за конкретного кандидата на виборах у Сполучених Штатах Америки. Він, мабуть, переконаний, що незважаючи ні на що, це тільки допомагає Угорщині, або принаймні допомагає йому особисто. Кінець цитати, але важливий і міцний союз між угорщиною і США, за словами пресмана повинен базуватися на зв'язках між їхніми народами, а не на частоті політичних заяв вашого премєр міністра Міністра в соціальних мережах або кількості грошей угорських платників податків, витрачених на політичні меседжі на підтримку кандидатів на виборні посади в США. Президент США Джо Байден призначив пресмена послом в Угорщині у двадцять другому році. Колишній адвокат з прав людини Пресман нехтує дипломатичними нормами і є запеклим критиком Орбана та його уряду. Дипломат називає угорського прем'єр-міністра лідером, який просуває безглузді. Антиамериканські меседжі генеральний секретар НАТО Єн Столтенберг не зміг переконати союзників узяти на себе багаторічне фінансове фінансове зобов'язання з підтримки України. Про це повідомляє з посиланням на DPA та. Ей СБІ союзники по НАТО змогли домовитися лише напередодні саміту у Вашингтоні про надання допомоги в розмірі не менше 40 мільярдів євро протягом наступного року. Конкретної угоди про те, хто скільки внесе, досягти не вдалося. Тому країни НАТО лише невизначено заявили про те, що валовий внутрішній продукт має відігравати певну роль. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг від самого початку закликав союзників гарантувати Україні довгострокову військову допомогу в розмірі щонайменше 40 мільярдів євро на рік. Це також мало показати російському диктатору Володимиру Путіну, що він не виграє свою війну проти України. Сума в 40 мільярдів до євро приблизно відповідає щорічній підтримці, яку союзники надавали спочатку російського вторгнення. Якщо говорити в загальному про допомогу Україні від НАТО, то згідно з інформацією агентства Bloomberg, низка країн-членів північно-атлантичного альянсу не готова давати тверді обіцянки щодо багаторічної військової допомоги Україні. Спочатку передбачалося, що країни НАТО дійсно зможуть дійти згоди, якщо 40 мільярдну допомогу Україні зараховують. Ують до вже існуючого зобов'язання альянсу витрачати на оборону не менше 2% ВВП на майбутньому саміті НАТО у Вашингтоні Україні буде запропоновано нову штаб-квартиру для управління військовою допомогою в рамках гарантії довгострокової прихильності до альянсу безпеки країни. І у травні 24 року близько половини українців, а саме 47 відсотків, побоювалися, що США можуть вести переговори щодо мирної угоди з Росією без участі українського уряду. Про це повідомляє з посиланням на дані опитування. Європейської ради з міжнародних відносин при цьому 49% не побоюються таємних переговорів між Вашингтоном та Москвою. Респондентам також запропонували зробити вибір між збереженням суверенітету та поверненням території. Дані показали варіант, Україна втрачає частину своєї нині окупованої території, але залишається суверенною зі своєю власною армією та свободою вибору своїх альянсів, таких як ЄС та НАТО, обрали 45%. Варіант про те, що Україна повертає собі окуповану нині територію, але погоджується на демілітаризацію, стає нейтральною країною, яка не може приєднуватися до таких альянсів, як ЄС та НАТО, віддали перевагу 26% опитаних. Нагадаю, що за даними опитування КМІС відносна більшість українців, а саме 49%, вважають, що Захід продовжує підтримувати Україну. Проте 44% заявили, що Захід втомився від України, а його підтримка слабка близько трети. А саме 34% мешканців 52 країн світу вважають, що США ЄС та НАТО зробили надто мало, щоб допомогти Україні під час російського вторгнення. При цьому половина каже, що США, ЄС та НАТО зробили достатньо для допомоги Україні, а саме 46%. А 19% вважають, що зробили надто багато.